Військові комісаріати міста Харкова та області почали викликати призовників для подальшої відправки в армію. Щоправда, весняну призовну кампанію через карантин перенесли на літо. Відправка молодого поповнення планується у нас з 22.06. Як ви знаєте, терміни відправок молодого поповнення скоротилися. Тобто ми повинні були починати відправку призовників до Збройних сил та інших військових формувань з перших чисел травня місяця. Тобто ми за півтора місяця кількість призовників, які визначені постановою Кабінету міністрів 179-р, повинні виконати на 100%. Згідно з постановою Кабінету міністрів, до лав армії Харківщина має відправити 1350 осіб, 752 людини – для служби у Збройних силах України, решта – для Нацгвардії та Державної прикордонної служби. З обласного бюджету в межах програми соціально-економічного розвитку профінансовано у повному обсязі понад 1 865 000 гривень. Це гроші, які будуть спрямовані на забезпечення призовної кампанії, а саме це питання роботи медичних комісій, доставка призовників, перебування їх на збірному пункті. У зв'язку із карантином через коронавірус для безпеки призовників та особового складу військового комісаріату процедура проходження медкомісії зазнає змін. А саме, буде максимально скорочено час перебування юнаків на призовній базі. Це не більше доби перед відправкою до команд. Комплектування буде відбуватися мінімальними групами. Також за 3 доби до відправки з обласного збірного пункту призовників тестуватимуть на коронавірус. Обов'язковий огляд призовників на гостру респіраторну хворобу, також температурний скринінг і так далі. Це дезінфекція, розміщення їх в окремих приміщеннях. Також розглянуте питання – це будемо розділяти потоки призовників, які в районних військових комісаріатах, які плануються для надання відсрочки, і призовників, які підлягають призову на строкову військову службу. Ми вимагаємо, щоб в кожного призовника було тестування на COVID-19. Після відправки до військових частин призовники будуть проходити обсервацію впродовж 2 тижнів і лише після цього – курс молодого бійця. Також, згідно указу президента Зеленського, до армії тепер братимуть юнаків не з 20 років, а з 18. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.